Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці дивіться далі. На Дніпропетровщині за попередню добу 507 нових випадків захворювання на коронавірус, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі, Кривому Розі, Нікополі та Жовтих Водах. Загалом в Україні сьогодні плюс 12 630 інфікованих, повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Кількість одужавших переважає над тими, хто захворів. Однак медики кажуть, зарано давати оптимістичні прогнози. Степанов зазначив, у боротьбі з ковідом уряд дозволив медзакладам використовувати лікарські засоби, які не входять до національного переліку медикаментів. Також МОЗ продовжує нарощувати потужності системи охорони здоров'я. Закуповують ліжка та ШВЛ. Наразі в закладах охорони здоров'я в нас знаходиться 63 680 ліжок, відведених під кисень. Вибачте, відведених під лікування COVID-19. З них 37 308 ліжок, які забезпечені або централізованою подачею кисню, або біля ліжка знаходиться кисневий концентратор. Загальна кількість забезпеченості складає 58,6%. Що ще важливо, що в нас вільних ліжок з киснем на сьогоднішній ранок 22 016 ліжок. Це цілком по всій країні. У Дніпрі плюс 325 хворих на ковід. Шестеро людей померли від ускладнень, які спричинила недуга. Такі дані надають у департаменті охорони здоров'я міськради. Загалом у місті зареєстровано понад 24 тисячі випадків захворювання на коронавірус. Понад 16 тисяч людей вже одужали. У місті працює мобільна бригада, яка продовжує на дому тестувати дніпрян на ковід. Всього з 3 квітня мобільна бригада здійснила 7586 виїздів та обстежила методом ПЛР 58 081 пацієнта. Методом ІФА виконано 17 430 досліджень. Понад 15 тисяч українок щороку дізнаються про діагноз рак молочної залози. Третина з них помирає. За словами медиків, нині в Україні це одне з наймасовіших онкологічних захворювань серед жінок. Як вчасно виявити недугу та хто в зоні ризику – далі у сюжеті. Працювала, займалася спортом та раділа появі онука. Таким було життя Світлани. До раку молочної залози, який діагностували в неї 2 роки тому. Каже, показань до появи захворювання не мала, тому недуга застала зненацька. Я нащупала в себе небольшое уплотнення. Пішла, зробила мамографію і була крайне удивлена, що мені поставили діагноз онкологія. Опухоль молочной железы агрессивной формы. А вот, ну, конечно, этот диагноз, когда я получила, это был как, ну, гром, наверное, среди ясного неба. Світлана пройшла курс хіміотерапії і підступна хвороба відступила. Каже, здолати смертельного ворога допоміг і позитивний настрій. Жінок з таким діагнозом, як у Світлани, в Україні тисячі. Лікарі кажуть, запорука одужання – своєчасна діагностика. Тому радять щомісяця самостійно проводити пальпацію молочних залоз. Бити на сполох треба, якщо є ущільнення у грудях, почервоніння або зміна форми. Серед факторів ризику – незаплановані беременності, відповідно, аборт. Аборт на любом сроке – это большая гормональная потеря для женщины. Следующий момент – курение. Некомфортное белье, постоянное ношение, лимфостаз, то есть застой лимфы, застой крови в молочной железе. Аби запобігти захворюванню, лікарі радять правильно харчуватися, відмовитися від паління, обмежити вживання алкоголю, займатися спортом, відвідувати регулярно гінеколога. А починаючи з 50-річного віку, проходити мамографію раз на 2 роки. На даний момент це заболівання розпространено. Ми маємо в Україні 15 тисяч заболівших жінок ежегодно. То есть это большое количество, и часто это женщины молодого возраста, женщины репродуктивного возраста. Хотя, конечно, в большинстве случаев это рост заболеваемости связан с возрастом, и больше женщин болеют после 55 лет. Ежегодно от рака умирают порядка 5500 женщин. Дніпропетровщина на 7-му місці в Україні за рівнем захворюваності жінок на рак молочної залози. Щорічно в області хворобу діагностують у понад 1000 жінок. Марія Требушенко, Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Денис Крикус. Open News, телеканал «Відкритий». За
ескортом до пологового. Поліцейські допомогли породіллі дістатися до медиків. До Павлоградського відділку поліції звернувся мешканець Петропавлівського району з проханням про допомогу. В його дружини почалися передчасні пологи, і він віз її до лікарні. Проте не орієнтувався в місті. Старший лейтенант Олег Іванов та старший сержант Андрій Господ зустріли автівку на в'їзді до Павлограда і доставили родину до лікарні, де жінка народила сина. Мама і малюк почуваються добре. На їхню виписку приїхали поліціянти. Анастасія, поздравляємо вас з рожденням ребенка. Желаємо вам крепкого здоров'я. Пускай росте. І я думаю, лет через 20 ми побачимо малыша в наших рядах. Я вам скажу, до мене другий син, а перший говорить, я буду поліцією. Чергове ДТП за участю рейсового автобуса. Аварія сталася у Дніпрі на проспекті Слобожанському. За словами свідків, водій мікроавтобуса намагався повернути та включив відповідний сигнал. Однак Volkswagen пішов на обгін та врізався в автобус. В аварії ніхто не постраждав. На місці ДТП працює поліція. Зеленський збирає координаційну раду ФОПів через протести на Майдані. Сьогодні відбудеться перше засідання дорадчого органу. До його складу увійдуть представники мікробізнесу з усіх регіонів України, члени спілок і об'єднань підприємців, незалежні експерти, представники уряду та Офісу президента. Координаційна рада має напрацювати план комплексного вирішення проблем підприємців. Акції протестів ФОПів у столиці з 1 грудня. Бізнес вимагає скасувати карантинні обмеження та введення обов'язкового використання касових апаратів. Понад 200 тисяч ФОПів подали заявки, аби отримати одноразову матеріальну допомогу від держави. Оформити компенсацію у 8 тисяч гривень ФОПи можуть за 5 хвилин, без черг, довідок та бюрократії. Лише смартфоном чи комп'ютером. Для цього треба зареєструватися на порталі «Дія» та заповнити відповідну форму. Зробити це можна з 14 до 31 грудня. У Підгородному адміністративні послуги можна отримати вдома, а не у приміщенні ЦНАПу. Центр працює у тестовому режимі. Його відкриття планують за 1,5-2 місяці. Однак вже зараз можна скористатися мобільним кейсом та отримати адмінпослуги вдома. Фахівці їдуть до людей з обмеженими можливостями та пенсіонерів. Що треба, аби отримати таку послугу – далі в сюжеті. Хотіла оформити субсидію і пішла до ЦНАПу. Галина Іванівна каже, вартість опалення занадто б'є по кишені. Самостійно оплачувати послугу жінці важко. Їй порадили скористатися мобільним кейсом та оформити державну допомогу вдома. Я оформляла субсидію, а потім мені сказали, що діти війни, не треба буде. Я спробувала оформити діти війни, а там всього 20 рублів, це ж не помощі. Тому я прийшла опять до субсидії. Так само, як Галина Іванівна, скористатися мобільним кейсом ЦНАПу можуть усі мешканці Підгородного та кількох навколишніх сіл – Спаське, Перемога, Хуторогубиніха, Дмитрівка. Вдома отримати адмінпослуги зможуть і люди з обмеженими можливостями, і пенсіонери. Для цього треба оформити заявку. Це можуть зробити навіть родичі. У нас є у Фейсбук створена сторінка Центру надання адміністративних послуг. Сторінка Підгороднецької міської ради. Також у нас міститься сайт міської ради, номера телефонів у нас всі доступні. Якщо це людина 80 років, тобто це потрібна копія паспорта. Якщо це інвалід першої групи, це посвідчення. На Дніпропетровщині 24 мобільні кейси. Це найбільше в Україні. Для ЦНАПу Дніпропетровщини мобільна валіза – це вже невід'ємна частина організації якісної роботи. І якщо в ЦНАПі міста Кам'янського цей мобільний кейс з'явився саме для обслуговування людей з першою, другою групами інвалідністю, то вже в сільських територіях такий інноваційний інструмент використовується не лише для мешканців, які мають певні проблеми зі здоров'ям, але й для мешканців в похилого віку, а також для мешканців віддалених сільських територій. ЦНАП у Підгородному працює в тестовому режимі та надає 265 послуг. Від реєстрації міста проживання та актів цивільного стану до реєстрації соціальних послуг, нерухомого майна та бізнесу. Поки фахівці ЦНАПу працюють у приміщенні міськради. Однак вже незабаром планують відкриття окремого центру на вулиці Центральній, 43А. Ми хотіли би, щоб це стало через півтора місяці. Ми орієнтуємося на закінчення саме будівельних
робіть, тому що в першу чергу ми від цього залежні. Нормативно ми до цього готові, у нас є персонал повністю, ми пройшли все навчання персоналу, тому що програма «Юліт» надавала нам навчання, ми дуже вдячні за це. Подібні ЦНАПи, кажуть фахівці, до січня 2022-го мають з'явитися в усіх районних центрах, а ще за рік – в усіх населених пунктах, де більше 10 тисяч мешканців. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Загадати бажання та попросити про подарунок особисто у Святого Миколая. Київські волонтери організували соціальний проєкт «Подзвони Святому Миколаю». У рамках акції діти можуть безкоштовно поговорити з волонтерами, які пройшли спеціальну підготовку і готові порадувати своїх юних співрозмовників. Організатори кажуть, прагнуть подарувати дітям казку. Додзвонитися до Святого Миколая можна за номером 0800 30 04 19. Лінія працюватиме 19 грудня з 12 до 17. Такими були новини на цю годину. Бажаю вам вдалого завершення робочого тижня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте.